Подарунки від американців нашим військовим. Благодійна організація із Чикаго напряму співпрацює з Генеральним штабом Збройних сил України. Фонд створили українці в США на другий день повномасштабного російського вторгнення. Волонтери закупили і відвезли на фронт чергову партію військового оснащення. Як благодійники і військові разом працюють на нашу перемогу? Дивімося. Доставляємо черговий автомобіль захисникам України від фонду Help Heroes of Ukraine. Цей автомобіль вже 177-й по рахунку, який йде служити нашим хлопцям. Евакуаційні та військові хамери, дрони та міношукачі, військовий зимовий одяг та медичні засоби. Такі спорядження вже отримали наші воїни від американських доброчинців на майже 400 тисяч доларів. Дрони купували частково і за кошти з концертного туру в Америці гурту «Без обмежень». Надзвичайно приємно, що це відбулося дуже швидко. Це просто фантастично. Раз, два, три, чотири. На фронті представники фонду зустрілися із близько 10 підрозділами. Наші військові визнають, дрони та авто є розхідним матеріалом. Тож така підтримка волонтерів допомагає виживати і знищувати ворогів. Ми отримали сьогодні додж. Для підрозділу це дуже важлива машина, як для перевезення, для боєприпасів, для доставки, для вчасної доставки. Пікапи – це взагалі, ну, як БТРи, будемо казати, напередку. Це безвідмовні танчики маленькі, бандеромобілі такі. Ситуація дуже динамічна на фронті, міняється все, скажімо, не по днях, а по годинах практично. Якщо взяти південний напрямок і східний напрямок, то дві зовсім різних війни. Зараз практично, як я казав, війна дронів. Хлопці наші стають асами в польотах. І потреба, скажімо, одного підрозділу, умовно, скажімо, 30 дронів в місяць. Один дрон в день так. Доброчинці фонду вже зібрали нові запити від військових. Серед найнеобхіднішого – FPV-дрони та транспортні засоби. Благодійна організація Help Heroes of Ukraine заснували українці, які проживають у Чикаго. Фонд співпрацює із Збройними силами України. За більше як півтора роки повномасштабної війни благодійники відправили військове оснащення на близько 61 мільйон доларів. Фонд повністю екіпірував вже понад 20 тисяч військових.